На території за адресою вулиця Українська, 2 у Запоріжжі встановили огорожу, де монтують асфальт на деяких ділянках тротуару. Тут планують звести багатоповерхівку з приміщеннями для продовольчих та непродовольчих товарів. У нас маленькі діти, от видно на майданчику і от зварювання. Я не можу пояснити дитині, якщо дивитись на цей процес, болітимуть очі. Ми просто будемо змушені шукати інше місце мешкання. Тому що маленькі діти та будівництво для нас – це просто катастрофа. Особисто я категорично проти цього будівництва. Моя позиція – нехай будують. Те, що у нас була оця територія, яку вони займають, у перші дні спеки все вигорає і там просто гуляють собаки. А далі, де берези, це все залишається. Ну так, буде проїжджа частина, але нашої території, я вважаю, у нас достатньо. Дитячий майданчик вони не чіпають. Хай будують, я не проти. У мене душа радіє, що для нашого будинку якісно роблять, щоб наш будинок не зруйнувався, тому що це не робилось десятиліттями. Нагадаємо, наприкінці грудня минулого року понад 50 мешканців будинку зібралися, аби висловити протест проти тоді ще можливого будівництва поруч багатоповерхівки та торгівельного центру з паркуванням. 23 грудня 2019 року мешканці створили петицію проти будівництва. Станом на 5 березня її підписали 117 громадян. Аби її розглянули на сесії міської ради, необхідно 750 голосів. Як повідомляли раніше кореспонденти Суспільного, право оренди на ділянку має товариство «Консалтінвест». Інформація про це вказана на публічній кадастровій карті. Ми зараз розпочинаємо випробування паль. Власне, ця процедура займає близько місяця. І вже після випробування паль ми розумітимемо, яке корисне навантаження паля може нести. І ми можемо приступати до будівництва. Завершується експертиза проекту, вносяться останні корективи і отримуватимемо вже дозвіл не на тимчасові роботи, а на будівельні роботи. Зараз ми отримали лише на підготовчі роботи. Завдяки цьому дозвілу ми поставимо будівельний майданчик, будівельне містечко і здійснюватимемо ці випробування. На сьогодні у нас дозвільні документи на 9-поверховий будинок, містобудівні умови та обмеження будівництва. Проект як був, так і залишається без змін. Що стосується мешканців, то там дійсно спочатку були категорично проти. Тому що інформація, яку вони мали, суперечлива. Вони думали, що це буде будуватись перед їхнім будинком. Їм закриється від з вікон на Дніпро. І вони були проти, боялися, що з їхнім будинком щось може статися. Бо вони вважали, що він в аварійному стані. Ми зробили експертизи їхнього житлового будинку. Будинок, звісно, далекий від ідеального стану, але він точно не впаде. Для мешканців цього будинку ми розробили заходи, спираючись на рекомендації, котрі нам дав дослідний інститут, котрі дозволять поліпшити стан будинку. Це заходи, що дозволяють зменшити просідання ґрунту, де знаходиться будинок, адже його підмочують води як природні, так і технічні. Ми відновлюємо вимощення цього житлового будинку, відновлюємо зливостік. Ми мінятимемо близько 200 метрів водогону, діаметр 500. Це дуже серйозна водогінна труба, котра живить весь район. Вода в дуже поганому стані. Постійні витоки, ґрунт замочується. На сайті Запорізької міської ради розміщена інформація, що підтверджує отримання товариством «Консалтінвест» містобудівних умов та обмежень. Підтвердив її кореспондентам Суспільного і заступник директора департаменту архітектури та містобудування Запорізької міської ради Павло Назаренко. Наявність дозвільних документів на здійснення підготовчих робіт підтвердили також у Державній архітектурно-будівельній інспекції України в Запорізькій області. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.